33 цьогорічних випускника шкіл, які є сиротами або позбавлені батьківського піклування, отримали матеріальну допомогу від Вінницької міської ради. Урочистості відбулись у Вінницькій загальноосвітній школі номер 3. Відзначити дітей завітали поважні гості. Заступник міського голови Валентина Балицька та начальник управління освіти Володимир Буняк виконали почесну місію. Від імені міського голови вони вручили випускникам грошові премії в розмірі 600 гривень, солодкі подарунки та запрошення на боулінг. Такі заходи в нашому місті стали вже традиційними. Щороку їх проводять 1 червня в рамках святкування Міжнародного дня захисту дітей.